Сьогодні Армія ТВ завітала до 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби», де кошмарить русню пілотеса FPV-дрона з позивним «Ада». Я Ада, зовнішній пілот, оператор БПЛА, 411-му окремому батальйону безпілотних авіаційних комплексів, перша ударна рота «Щедрик». В якийсь момент зрозуміла, що мені в цивільному світі досить важко живеться, волонтерства мені було замало. І почала рухатися в сторону війська, почала вишкілятися і шукати підрозділ, який готовий мене до себе взяти. Що це були за вишколи? Альфа Self Defense в Києві і тір CSA. Це тір полігон. А як знайшла саме цей підрозділ? Через Тіндер. Через Тіндер? Через Тіндер. Зараз от такий рекрутинг. Я мобілізувалася через Тіндер. Бо приходиш в ТЦК, тобі кажуть, іди додому, варій борщі, рожай дітей. Навіть не хочуть з тобою розмовляти. Через LobbyX кидала свою CV-шки, теж багато на різних вакансій. Напряму кидала різним підрозділам свою CV-шку. Ніхто мені навіть не відповідав. А в Тіндері був якийсь генерал, який казав, типу... Ні, до речі, не генерал, просто з людиною там парою фраз перекинулась, запитала, чи може він подивитися мою CV-шку, може щось порадить, там щось підправить, щось додать. Він подивився і в ітозі сказав, а не хочеш до нас в аеророзвідку? Я така, хочу. Крутяк. Я починала там мавіки, аутели. Тобто на першій моїй берці на Сіверську я літала на тешках, мавіках по ночах. Розвідувальну роботу робила. Там розвідка, коригування, там супровід ротацій. На Куп'янський напрямок вже потім взимку поїхали вже з FPV-шками. І ще паралельно я літала на Хейдрані, це розвідувальний літак. Мені подобається ударною роботою займатися. Це все дуже важливо, якби і розвідка, і ударна робота, але мені особисто подобається ударною роботою. Не знаю, класно для мене, мабуть, складне. От у мене там було враження, коли в мене відео пропало десь за 100 метрів до цілі, а там треба було ще отак от підвернути. Це тут більше елемент везіння, мабуть, спрацював, але вдалося. Ада, розкажи трішки, от що зараз відбувається, що ти зараз робиш? Ми зараз обльотуємо дрони перед бойовою роботою, аби впевнитись, перевірити, що в них все працює, ми їх правильно налаштували. І це все рівно не гарантує, що на позиціях все буде окей. Все рівно здебільшого, навіть так буває, що ми там на місці вже на позиціях і паяємо щось, прошиваємо. Зараз ви на лінії бойового зіткнення працюєте на якій дистанції до ворога? Наскільки ви залітаєте? Десь на 17 кілометрів ми залітали. Працюєте ви по яких цілях? Жива сила, техніка? От останнім часом техніка. А позиції ви, тобто якісь бліндажики чи оце місце, з якого ви працюєте, ви собі облаштовуєте самі? Так, звісно. Ти теж копаєш? У мене один випадок був, що я бліндаж копала, там майже з нуля, там якась мінімальна норка була. Ось ми там 3 дні копали там по черзі. 2 екіпажі, один копає, інші там піляють ліс, возять. І отак от там за 3 дні ми десь викопали. При цьому там за цей час там і 2 підерські FPV-шки в нас прилетіла, одна в 3 метрах, інша в 5. Нічого, там викопали. Наприклад, якщо б ти могла порадити якусь військову спеціальність жінкам, які планують йти в військо, яку б ти порадила? Це дуже індивідуально. Не треба обирати спеціальність під свою стать. Обирайте, враховуючи свої якісь побажання, куди б ви хотіли, свої якісь можливості, свій якийсь там цивільний бекграунд, що у вас, тобто, де ви будете найбільш ефективні і що вам буде подобатися. Я в тебе побачив такого цікавого персонажа, який висить тут. Може, розкажеш трішки про нього? Да, це вуду-лялька, зроблена з підерської форми. Є дівчина, яка робить на замовлення, там аукціони влаштовує і за ці кошти купує для війська всякі необхідні штуки. Тобто в неї... неї... зробила кремейки такі, да. Тобто за основу вона бере якихось реальних... вона бере конкретні якісь фотографії, вже там щось таке, і цей от такий от, да. Що написано? На цьому світі нет місця русским. Прекрасно. Просто висить, чи інколи ти його проштрикуєш так, щоб трошечки... Буває, проштрикаю.
Чи немає в тебе такого упередження, наприклад, чи такого ставлення, тобто твій майбутній чоловік може стати тільки той, хто краще тебе літає на FPV-дроні? Ну, скажімо так, я просто слабо собі уявляю ці стосунки, що цей чоловік буде слабший за мене. Угу. Ну, типу, йому буде, я думаю, некомфортно в першу чергу, да і мені. Тому, типу, це, ну, як мінімум, повинні бути на рівні. Угу. Чи обов'язково це має бути пілот FPV-дрону? Ні, взагалі ні. А щодо того, військовий чи цивільний, точно військовий, бо з цивільними, ну, у нас чим далі, ну, більше і більше часу в армії, тим важкіше знайти якусь спільну мову з цивільними. На початку війни жінки відправляли хлопцям хтивки, знаєш, щоб їх якось підбадьорити. Чи відправляють тобі хлопці хтивки? Буває. Да. О, ну це прикольно. Але вони це робили і до того, як я мобілізувала. Я зрозумів, тобто війна ніяк не вплинула. Навпаки, їх менше стало.